Ми вітання. Продовжимо інформаційну добу. У студії Ксенія Сіліна. І головні теми на цю годину такі. У цеху Сморі та Міаку люди через це звільняються, поскаржились до Держпродспоживслужби керівництва підприємства «Поліхімпласт». У ситуації розбирались кореспонденти Суспільного. 50 державних прапорів зі сходу країни. У військовій частині 3056 Нацгвардії України військовий капелан Юрій Курило представив свою колекцію. Далі про це та інше детальніше. Комісія у складі працівників Держпродспоживслужби, членів Олешківського виконкому та дільничного поліцейського побувала з перевіркою на території, яку орендує «Топ-гранд-формат». Керівництво сусіднього підприємства «Поліхімпласт» звернулося зі скаргою на проникнення хімічних речовин на свою територію. У ситуації розбиралась Оксана Хлєбус. У робітників почався кашель, першіння в горлі, розказала комерційна директорка «Поліхімпласту». Фінансовий директор підприємства зателефонував до керівництва «Гранд-формату» у Київ. Запах усилився. Запах став сильнішим, з'явився білий їдкий пил. Співробітники звернулися до мене як до керівника, що відмовляються працювати на підприємстві, бо неможливо дихати. Спочатку ми звернулися до сусідів, які пообіцяли ізолювати усі шляхи потрапляння запаху, але він не зник. Приїжджали взяти зразки на аміак, але виробництво зупинили і їх так і не взяли. «Гранд-формат» займається виробництвом мінеральних добрив, серед них сульфат амонію, йдеться на сайті підприємства. Ми зв'язалися з представником в Олешках, представитись він відмовився. Запах – це лірика. Ми законопатили все, що можна. Працюємо у промзоні, запахи можуть бути специфічні. Ваші запахи нам теж не подобаються, але ми відносимося з розумінням. Я зараз на морі, вам нічого не можу дати. Усі документи і керівництво у Києві. Керівництво «Поліхімпласт» надіслало скаргу до Держпродспоживслужби в Херсонській області. В свою чергу Держпродспоживслужба звернулася до Олешківської міськради організувати комісійний розгляд звернення, розказав Тарас Година Арюпін. При виїзді на місці ми з'ясували, що об'єкт знаходиться в промисловій зоні до найближчого житлового об'єкту. Це гуртожиток ПТУ понад 200 метрів. І якщо розглядати питання по суті, ми з'ясовуємо, що питання стосується саме гігієни праці. Тобто в даному випадку потрібно перенаправляти нам буде це звернення до головного управління Держпраці, оскільки це стосується питання заносу можливого хімічних речовин повітря з території одного підприємства до іншого підприємства. У складі комісії – члени Олешківського виконкому. Була складена така комісія, скликана, і вийшли сюди для обстеження даної території, тобто на предмет виявлення забруднюючих речовин. Станом на сьогодні нас на територію пустили, але в приміщення попасти ми не можемо, оскільки все зачинено. Тому ми будемо звертатись з затребуванням документів, які надають право на розташування даного підприємства тут. І після отримання документів вже можна буде робити якісь висновки. Зараз робота у цеху «Гранд-формат» 3-4 дні стоїть, розказала комерційна директорка «Поліхімпласту» Наталя Осіпова. На підприємстві побачили залишки бігбегів від сульфату амонію. Щоб працювати з цими речовинами, необхідно мати медичні допуски і допуск від управління фітосанітарної безпеки. Запах аміаку не чути, сказала Катерина Чупріна. Азотні добрива, як ми всі знаємо, вони не є стабільними добривами. Вони розлагаються при підвищенні температури. Мінеральні добриви не можна зберігати при температурі вище 30 градусів Цельсія. І якщо саме в цей час вони здійснювали розфасовку цих мінеральних добрив, на превеликий жаль, ми не можемо побачити, чи є у них дозвіли на роботу з зазначеними препаратами. Працівник «Поліхімпласту» Артур Ковальов показує пил від добрив, який осів у цеху. Запах різкий, подразнює слизову, пече навіть очі. Замість носовичка у мене рушник. Дуже сильна запиленість. Там зверху теж не герметично. І ось уявіть, коли йде маса пилу. Це як аеродинамічна труба. У цьому приміщенні, за словами робітників заводу, коли працюють їхні сусіди, запах мінеральних добрив відчувається найсильніше.
Телефоном ми зв'язалися з В'ячеславом Любарським, співзасновником гран-формату. Ми виробляємо добрива під назвою сульфат амонію. Наші клієнти – великі підприємства у Херсонській області, що отримують добрива від українського виробника за вигідними цінами. Сульфат амонію зберігається у Херсонському торгівельному порту і проблем у жителів ближніх будинків не викликає, бо не є токсичним. Коментувати конфлікт з Поліхімпласт Любарський усно відмовився. Якщо ви хочете отримати відповідь, напишіть лист від вашого телеканалу, і ми дамо відповідь цим листом, і ви дасте це в сюжет. Ми відправили інформаційний запит на офіційну поштову адресу підприємства. У відповіді зазначено, що листів на адресу гран-формат від Поліхімпласт не надходило. Оксана Хліб, Сергій Петченко, новини на Суспільному, Херсонщина. Сьогодні у Верховному суді адвокати Владислава Мангера оскаржували попередній звіт тимчасової слідчої комісії щодо розслідування нападу на Катерину Гандзюк. Засідання розпочалось о 15:40. Адвокат Мангера Дмитро Ільченко просить скасувати постанову тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Коли Верховна Рада України дає конкретні вказівки відновити провадження, вирішити питання щодо зміни запобіжного заходу, вирішити питання щодо відсторонення від посади, коли Верховна Рада дає конкретні оцінки, тобто вказує про те, що необхідно оприлюднити звіт, в якому слідча комісія робить висновок, що винен саме мій підзахисник, хоча немає вироку суду, і зараз справа взагалі в поточному судовому засіданні перебуває, то, звичайно, що така спірна постанова вона створює неприпустимий тиск. За словами Ільченка, тимчасова слідча комісія не надала у своєму висновку даних про голосування нардепів по кожній із частин постанови ТСК. Представник Верховної Ради сказав, що ці дані не є обов'язковими. На момент прийняття цих рішень, на які посилається представник позивача, не діє закон про слідчі комісії. Закон було прийнято 19 грудня 2019 року. Тому ті обставини, на які посилається позивач, вони вирішені законодавцем у законі про слідчі комісії. Суддя розповів, що вимагатиме усі копії висновки по цій справі у Верховної Ради. Нагадаємо, Дніпровський суд Києва заарештував на 2 місяці до 18 жовтня без права внесення застави Владислава Мангера і Олексія Левіна. Голову Херсонської обласної ради Владислава Мангера підозрюють у замовленні вбивства Катерини Гандзюка, Олексія Левіна в організації. 2 роки тому жінку облили сірчаною кислотою. 4 листопада того ж року вона померла у Київському опіковому центрі. Сьогодні у середмісті Херсона сплели маскувальну сітку. Хто займався цією роботою та куди відправлять сітку, знає Ольга Ляшенко. Хтось там чутки перебирає, хтось ходить пиво, пігне сітки по тому. Щосереди волонтери збираються на набережній після роботи і плетуть маскувальну сітку. Євген Банщиков – один із учасників. Говорить, що не перший рік плете сітку. В сітках завжди була потреба, їх не вистачало, але не так, от, що прямо вау. А зараз знову вау не вистачає дуже сильно. Хоча хлопцям забороняють казати, куди йде, офіційним забороняють казати, що їм щось не вистачає. На виготовлення сітки, говорить організаторка акції Оксана Погомій, де все – білизна, скатертини та одяг. Це вже 5-та сітка, розмір десь у нас виходить 8×4, оця більша, ця метрів 13×4, як буде шматок. Зараз ми плетемо осінні кольори, це зелений, корічневий, ну там, знаєте, воно ж це пилью припадає, будемо плести, поки буде осінь, поки буде можливість, будемо плести. Нас це згуртовує. Ми приходимо як однодумці один до одного з задоволенням після роботи, але це реально надихає. Ти приходиш повний сил додому, а не виснажений. Плести не складно, говорить Павло Бубнов, але робота кропітка. Справа в тому, що молодець. Для чого це робити? А ми тепер все ручки. Для військових. Для того, щоб наші військові якось більш захищеними були. Вони нас захищають, ми стараємося їх захищати. Ну, таким от, таким чином, яким ми це можемо зробити. Ну, не довелося мені піти в армію. Ну, не беруть мене в армію. Ну, я тоді допомагаю нашій країні так, як можу.
За словами Оксани Погумій, цю сітку вони відправлять хлопцям у Мар'їнку. Ольга Ляшенка, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. 50 державних прапорів зі сходу країни у військовій частині, 30-56 Національної гвардії України. Військовий капелан Юрій Курило представив свою колекцію. Бачила її наша Наталя Тимофєєва. Юрій Курило розповів, що почав збирати прапори з 2014 року. Ці прапори з подякою, з підписами подяки хлопців з передової, наших воїнів, захисників, які надавалися мені як капелану особисто, тут є декілька прапорів, і в основному це є прапори з подякою за ту маскувальну сітку, яку ми передаємо хлопцям, яку виготовляє наша маскувальна сотня. На сьогоднішній день ми виготовили 80 тисяч квадратних метрів маскувальної сітки. Аліна Кобець говорить, хлопці, які служать у військовій частині 30-56, цікавляться історією прапорів. У нас є багато нових хлопців, які прийшли на службу, є багато строковиків. Строковики, вони не відряджаються до зони проведення ООС, тобто вони не знають, що це таке передова. Тому ці прапори для них як частинка тієї війни на Сході. З цими прапорами минулого року у Херсоні встановили рекорд на найдовший прапор України, підписаний захисниками з передової. Тиждень. Вони будуть на експозиції тут. Далі ми знову їх будемо збирати і до чергового якогось заходу приурочувати, виставляти. Плануємо виставити в місті Херсоні, зробити виставку таких прапорів, але там ми будемо вже розширену виставку робити, тобто хочемо виставити всі прапори. Тут є підписи, на жаль, тих, кого вже з нами нема. Але історія, вони війшли в історію, вони є в пам'яті наших. В пам'яті наших сердець і в пам'яті отих прапорів. Наталія Тимофєєва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон. У галереї Гавдзинського у Новій Каховці представили експозицію робіт майстрині Олени Колодич. На виставці 62 роботи, текстильні полотна, предмети побуту, ляльки-мотанки. У Новій Каховці побували кореспонденти Суспільного. Олена Колодич співпрацює з галереєю Гавдзинського понад 10 років. Майстриня працює у різних жанрах, обмінюється досвідом з іншими, розповідає директорка Новокаховської галереї Олена Михайленко. Авторка виставки завжди мріяла про ткацтво. Картини Олени Колодич, представлені на цій виставці, поєднують різні види мистецтва. Більша частина їх виконана з текстилю. Олена Колодич – це людина-оркестр, я би сказала, назвала її навіть так. Тому що ну за що не візьметься, все в неї ладиться. Вона взагалі, я знаю, що вона музикант. Називається виставка «Художній текстиль» Олени Колодич і її гуртківців з гуртка «Арт текстиль», так називається гурток, який при Чорнянській школі. Тут тобі і ткацтво, тут тобі і з ниточок викладають, тут тобі і мотанки. А взагалі паноці дуже цікаві чим, що вони не повторні. Я ніде не бачила до цього таких, тому що зараз інтернет з одного боку робить гарні речі, а з другого боку люди її повторюють одне і те ж саме. Ні, я не знаю, це все видумала вона. Олена Колодич викладає у Чорнянській школі, проводить майстер-класи для дітей та дорослих. Вона – постійний учасник всеукраїнських та міжнародних конкурсів, розповідає Олена Михайленко. Один з майстер-класів, на який чекали в галереї, присвячений ткацтву у домашніх умовах. Майстер-клас – такий наглядний, наочний майстер-клас, для того, щоб ну, показати, як можна вдома, може там стілець, може якісь двері розібрані, набити цвяшків і зробити отаку чудову річ. Розумієте, отут крючок, і я натягую. То я послабила туловищем, там нитки провела, потім, щоб підтягнути його отак, я натягую. У сюжетах картин на тканому полотні рослинні мотиви, є вишиті елементи з традиційною українською символікою. Оксана прийшла на виставку, бо сама створює роботи з текстилю. Говорить, особливо сподобались мотанки Олени Колодич.
У мене в руках трипільська лялька. У мене в руках трипільська лялька-мотанка. У неї обличчя – це характерне коло, створене зі спіралі. Трипільські мотанки дивовижні. В принципі, я і сама займаюся мотанками. Та дивлячись на ці роботи, розумію, що у мене лише перші сходинки. Тут настільки вкладена душа. Я вважаю ці роботи божественні. Ось тут так само трипільська мотанка. Бачите, у неї піднята рука. Вона оберігає дитя, а зверху – два янголи. 2017 року Олена Колодич отримала почесне звання «Народна майстриня, берегиня України». Олена Протопопова, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсонщина. Це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт «Суспільне медіа». Усім приємного продовження вечора бажаю. До зустрічі. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 13-18, вдень 27-32 градуси тепла. По Херсону вночі 13-15, вдень плюс 30-32.